Кулемети, гвинтівки, пістолет Токарєва, приціл, банки з порохом, майже 500 патронів та куль і більше 1500 гільз. Такий арсенал 38-річний мешканець Лиманського району зібрав у гаражі. Зі слів чоловіка, зброю та частину набоїв він придбав в інтернеті. Решту знайшов за допомогою металошукача та зберігав для власного інтересу. Проте якого саме, не зізнається. Тепер колекціонеру загрожує від 3 до 5 років за ґратами. З арсеналом довелося розпрощатися. Вилучене направлено на експертизу. Дії зловмисника кваліфіковані за частю 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.